Сьогодні стало відомо, кого Порошенко призначив представляти інтереси України в мінську замість Леоніда Кучми. Нагадаємо, після того, як екс-президент вийшов з переговорного процесу по досягненню 80-річного віку, інтереси України представляв помічник Порошенка Руслан Демченко. Він кілька разів брав участь в переговорах, утім, так і не став офіційно призначеним послом. Сьогодні стало відомо, що місце кучми посів Євген Марчук. Він брав безпосередню участь в переговорах по Донбасу, представляючи українську сторону в групі безпеки. Ірина Гращенко, яка повідомила про призначення Марчука, впевнена, що він буде жорстко відстоювати в мінську національні інтереси країни. Сьогодні ж Марчук проведе свій перший робочий день. У мінську відбувається зустріч тристоронньої контактної групи. Засідатимуть вперше після проведення Росією псевдовиборів на окупованому Донбасі.